8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два ворожих обстріли зафіксовано на сході країни протягом доби. Минулося без втрат. Бойовики атакували українські позиції неподалік селища Новомихайлівка на Донецькому напрямку та поблизу Лебединського на Маріупольському. Били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Вогнем у відповідь армійці знищили двох окупантів. Сьогодні ворожих обстрілів на лінії розмежування ще не було. Чергові докази фінансування Росією незаконних збройних формувань на території Луганської області виявила Генпрокуратура України. Про це повідомляє її прес-служба. Зокрема, в районі сіл Лобачеве та Жовте виявлено схованку диверсійно-розвідувальних груп ворога. У ній зберігали два продуктові набори, реактивний піхотний вогнемет «Шмель» та інші вибухонебезпечні предмети, вироблені в Російській Федерації. Ці докази використають у справах проти Росії в міжнародних судових інстанціях. Учасники АТО та їхні родини вийшли на протест під стіни мерії в Кропивницькому. Міська влада цього року вирішила зекономити на безкоштовному харчуванні дітей ветеранів у садочках і школах. Чому атовців позбавили пільг? Розбиралися мої колеги. Вимагаємо поваги до воїнів та їхніх родин. З такими гаслами до мерії прийшли учасники бойових дій та їхні рідні. Обурені тим, що міська влада більше не фінансуватиме харчування їхніх дітей в дитсадках та школах. Відтепер за це мають платити батьки – від 300 до 500 гривень щомісяця. Повинна бути якась повага і на місцевому рівні, не тільки на державному. Ми свого житла не маємо, хоча стоїмо на чергах і на міській черзі, і на військовій черзі. Ось. Тому другими льготами не користуємося. Це така була льгота, якою ми хоч могли трошки щось десь зекономити. Мітингарі також запевняють, таке рішення міська влада ухвалила без обговорення з громадськістю. Ми вважаємо це рішення несправедливим, тому ми хочемо звернутися до нашої місцевої влади, щоб вони все ж таки переглянули свої рішення, оскільки наші хлопці, воюючи там, на Сході, вони повинні відчувати якусь підтримку не тільки від нас, від своїх сімей, але і від держави, і від місцевої влади. Дітей фронтовиків безкоштовно годували в садках та школах протягом 4 років. Минулого, наприклад, такою пільгою скористались більше 2000 дітей, на що місцева влада витратила майже 5 мільйонів гривень. Нині грошей немає, запевняють чиновники. Є певна сума, яка доводиться саме на організацію харчування. І в ці кошти ми повинні були вкластися. Якщо навіть і приймуть рішення, що ми будемо харчувати дітей цих категорій, які сьогодні озвучувалися, то це буде переглянуті ті пільги місцеві, які вже були встановлені. 8 мільйонів гривень – саме стільки потрібно, аби харчування для дітей-солдатів, які воюють за єдину та незалежну Україну, залишилось безкоштовним. Чиновники обіцяють розглянути вимоги мітингувальників, але люди наголошують, кошти мають бути виділені додатково, а не зняті з інших пільгових категорій. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. У Чернівцях на хабарі погоріла жінка, котра пообіцяла місцевому жителю посприяти в розмитненні автівки. Посилаючись на дружні стосунки з працівниками митниці, посередниця запевняла, що може вплинути на пришвидшення процесу. Свої послуги оцінила в 500 доларів. Затримали її під час отримання грошей. У Дніпрі поліція викрила бордель. Його організатори – 34-річний чоловік, громадянин Російської Федерації, та його 46-річна спільниця – жителька Запорізької області. За попередньою інформацією, сутенери втягли в проституцію 8 дівчат. Надавати клієнтам інтимні послуги змушували шантажем. У разі відмови забирали документи та погрожували розіслати рідним інтимні фото. Організаторів борделю затримали, їм загрожує до 7 років неволі. Через сильні морози та снігопади на Дніпрі під Черкасами почалася масова задуха риби. Місцями іхтіологи вже фіксують критичну норму кисню в воді. Щоб не допустити мору, рибалки, любителі та промисловики вийшли на лід. Чим і як рятують? Дивіться далі. Це курка, звичайно. Це не промислова. Першими від зимової задухи почали гинути найвразливіші види риб. В основному це плітка, верховод, окунь та судак, розповідають рибалки. За норми 6-8% рівень кисню у воді місцями вже впав до критичних 4. Це сталося через сильні морози та щільний шар снігу. Під кригою зараз суцільна темрява, а без доступу сонячного світла підводні рослини не здатні виробляти кисень. Близько 20 сантиметрів, 20-25 сантиметрів. Цього достатньо, щоб сонячне світло не попадало, як я вже казав.
І така ситуація зараз майже по всьому Дніпру і його притоках. Аби забезпечити рибу киснем, вже четвертий день на кризі кипить робота. У найпроблемніших зонах небайдужі рубають ополонки та забивають скоченим очеретом. Допомагають рибоохоронним патрульним, які через великі площі водного плеса не можуть впоратись самотужки. Наші патрульні працюють спільно з рибаками, промисловиками, з любителями, які відзвикнулися на наші так би заклики. Приїхали сюди для того, щоб зробити цю роботу. Там, де є течія, проблем із киснем немає. Ополонки пробувають люди здебільшого на відмежованих від русла ділянках. Після зимового скиду рівень води впав на понад 2 метри, і величезні плеса виявились відрізаними від Дніпра суходолом. Своїм електробуром Ярослав зробив майже 6 сотень лунок. Каже, на заклик про допомогу відгукнулося немало таких, як він, рибалок-любителів. Але впевнений, їхня робота була б ефективнішою, аби про Дніпро дбала і сама держава. Адже подібних замулених приток безліч. Задля того, щоб не було цієї ситуації, всього-навсього треба прорити з моїм снарядом 200 метрів заходу від Дніпра. Тоді просто риба зможе сюди зайти прикладово на зиму, якщо тут буде задуха. Звичайним образом вона розвернеться і піде собі в Дніпро на більше русло. Ситуація на Дніпрі поки що не критична, але з відлигою сніг на кризі розтане. А коли замерзне знову, то утворить додатковий сонценепробивний прошарок льоду. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Турист, який 6 січня разом із товаришем заблукав у Карпатах в районі гори Гимба, вийшов на зв'язок. Про це повідомили в ДСНС. Напередодні, близько 15-ї години, чоловік зателефонував приятелеві та повідомив, що дістався невідомої йому гірської річки. Рятувальники обстежують місцевість у Міжгірському районі. Нагадаю, одного чоловіка, що заблукав у горах, знайшли ще 7 січня. Другого шукають уже четверту добу. Ускладнення погодних умов сьогодні очікують у південних, східних та частково центральних регіонах України. В Одеській, Миколаївській та Херсонській областях дощитиме, після чого, можливо, ожеледь. У Запорізькій – рясний сніг і хуртовини. Поліцейські закликають водіїв бути уважними, вмикати ближнє світлофар і дотримуватися безпечної швидкості. Чи не найбільше від хуртовин у Європі страждає Австрія. У провінції Штирія напередодні насипало 3 метри снігу. Влада позакривала кілька доріг через загрозу сходження лавини. Місцеві жителі самотужки скидають сніг із дахів своїх домівок, щоб ті не провалювалися від ваги. Сотні будинків залишилися без електроенергії. Постраждали також чимало гірськолижних курортів. Там позакривали траси та підйомники. Синоптики прогнозують ще потужніші заметілі. Зараз усе не дуже добре. Вітер знову посилюється, ситуація досі складна. Ми розчищаємо сніг 3 дні поспіль. Найбільше його намітало 3,5 метри. Він був густий та важкий, тому ми вирішили прибрати весь сніг із даху. Я не знаю, що там у горах, але загроза сходження лавин найвищого 5-го рівня. Звісно, гірським районам буде дуже сутужно. В Австралії взяли під варту чоловіка за підозрою в розсиланні підозрілих пакетів у диппредставництва різних країн. 48-річного жителя міста Шепартон затримали вдома. Його звинувачують у надсиланні небезпечних предметів службовою поштою, а це федеральний злочин. За таке в Австралії можуть посадити до в'язниці на 10 років. Суд у справі відбудеться сьогодні. Напередодні у консульства та посольства 16 країн у Мельбурні, Сіднеї та Канбері доставили 38 посилок із невідомою речовиною. 3 німецьких аеропорти – Дюссельдорфа, Бонна і Штутгарта – сьогодні припинять роботу. Там скасують усі рейси, бо працівники літовищ страйкуватимуть. 23 тисячі співробітників сфери авіаційної безпеки вимагають підвищити і вирівняти зарплати в західних та східних федеральних землях. Профспілка закликає платити людям щонайменше 20 євро за годину. Працедавець, Федеральна асоціація компаній авіаційної безпеки, пропонує зі свого боку збільшити оплату праці до 2% на рік. Домовлятимуться роботодавці та керівники профспілок під час зустрічі 23 січня. Кривавий місяць можна буде побачити в ніч проти 21 січня. В агенції НАСА повідомили, що це буде останнє місячне затемнення до 2021 року. Спостерігати його зможуть жителі Європи, Західної Африки, а також Північної і Південної Америки. Кривавим місяць називають через яскраво-червоне забарвлення, якого він набуває, потрапивши в тінь землі. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.